неділю більш ніж 60 спортсменів з Одеси, Києва і Лічівська та Южного взяли участь у відкритій першості Одеської області з акватлону. Нагадаємо, що це зимовий варіант для триатлоністів, який складається з двох дисциплін – плавання та бігу. Змагання відбулися у спорткомплексах Одеської національної академії харчових технологій та Олімпієць. За напруженою боротьбою спостерігав і наш кореспондент Ігор Шафігулін. Зима – не краща пора року для триатлоністів. Але ж підготовка до літнього сезону має продовжуватись. Ось і був вигаданий зимовий вид триатлону – акватлон, змагання з якого і відбулися минулої неділі у багатьох вікових категоріях. Досить сказати, що наймолодшому спортсмену ледь виповнилось 8 років, найстаршому – тільки уявіть – 80. У мене дядя триатлоном займається. Мама плаванням займалась, бабушка займалась плаванням, дідусь займався плаванням. Не слід особливо переконувати, що плавання та біг – досить різні види спорту. Учасник обласної першості як у минулому, так і у теперішньому часі – спортсмени, які займалися різними видами спорту. І не обов'язково бігом чи плаванням. Наприклад, Ігор Абдюнін – взагалі майстер спорту СРСР з веслування. Діло в тому, що у нас була дуже хороша спільна фізична підготовка. Ми дуже багато бігали і плавали, і майже всі гребці, які раніше гребли, неплохо бігають і плавають. Відчуття води і в греблі, і в плаванні практично однакове. Головним суперником одесита Абдюніна у віковій групі 45-49 років став киянин Леонід Муравський, який, до речі, тренує збірну Київської області з триатлону. У запливі на 400 метрів гандикап Муравського склав 22 секунди. Щодо тих, хто був або бігуном, або плавцем, поєднувати такі різні дисциплини, як плавання та біг, теж було досить складно. 800 метрів, 1,5 кілометра. Який найкращий результат у вас? На 800 – 2,15. Це було так давно, що я вже зараз не вспомню. Плаванням зайнялась, коли случилась травма з коленом. Удалили меніск, треба було відновлюватися. Прийшлося зайнятися плаванням. Вот с тех пор так понемножку. Ну, сейчас я тренер по фитнесу и плавание преподаю. В нашей команде Малиновский Дима занимается триатлоном. Он просто пригласил, говорит, пойдем попробуем. И с прошлого года я занимаюсь, так можно сказать, ну не триатлоном, а акватлоном. Змагання почалися об 11 ранку в басейні спорткомплексу харчової академії. Малюки мали плисти 50 метрів, ветерани – 100. Далі більше. Ірина та Олена хоч і у різних вікових категоріях, але пливуть 200 метрів в одному запливі. З перших метрів неозброєним оком видно, хто з них плавчиха, а хто бігунка. У підсумку Олена, яка на 12 років старша за Ірину, виграє в неї більше хвилини. Пішло плавання сьогодні? Дуже жарко було. Тепла вода і дихати нечим. Так повелось неплохо. Дуже тепла вода і не вистачає кислорода, тому тяжело було. Нарешті на старт вийшла група найсильніших спортсменів, ті, хто претендує на потрапляння до лав національної збірної. Вікова група – 20-23 роки. Одесит Іван Пістол та киянин Віталій Чорний, який на 3 роки молодший за Івана. Тут боротьба точилася до останнього метру дистанції. В результаті одесит буквально вирвав перемогу. Його перевага склала лише 0,7 секунди. 15-та година у півдні. Спортивний манеж «Олімпієць». Другий вид змагань – біг. У перших двох забігах боротьбу знов продовжили наймолодші учасники першості – дітлахи віком до 10 років. Дистанція – 200 метрів. Настя, а що було тяжелее – плити чи біжати? Біжати. Так, теж біжати. Чому? Що случилось? Ну, біжати там, от на плаванні мене як би вода держить, а от в бігі там ще, ну, ногами треба швидше працювати. Це все? Угу. Більше нічого не потрібно? Ну, правильно біжати ще треба. Ти з ким тут на соревнованнях? Я з мамою. З мамою? З мамою, з бабушкою. Тобто ціла команда у тебе, да? Болельщиків, да? Ну, дядя тут ще був. Да. Ну, хорошо, Настя, успехов тебе, поздравления с победой. Спасибо. Ну, что больше всего было тяжелое, плавание или бег? Бег. Почему? Ну, бег это там как-то, могу что-то объяснить. Ірину Граждан та Олену Романюк знову доля звела в одному забігу. Але тут у кожній була своя тактика. Адже обидві
з різних вікових груп. З перших метрів вперед вирвалася Ірина, але на останній фінішній прямій її несподівано випередила Вікторія Бондаренко, яка стала переможницею у віковій групі 24-29 років. Очень хорошая энергетика, очень хорошая атмосфера, чувствуешь себя молодым, здоровым, живым человеком, поэтому все соревнования буду посещать, несмотря на результат. Чоловічий забіг на 2 кілометри у віковій категорії 45-49 років. Одесита Ігоря Абдюніна та кияна Леоніда Муравського розвели по різних забігах. На жаль, нашому земляку не вдалося відіграти 22 секунди, які він втратив у плаванні. Я, в принципі, навіть не смотрел в протокол. У меня есть определенная задача, я хочу ее выполнить. В принципе, для моего возраста это уже спринт, то, что сейчас происходит. Я больше настраиваюсь на длинную монотонную работу и собираюсь в этом году максимум, я себя вижу, это на половинке триатлона большого. Это 1,9 плыть, 190 ехать и 20 бежать. І нарешті апогей змагань – одесит Іван Пістол проти кияна Віталія Чорного. А ось тут Одеса випередила Київ. Тактику строїв, виходить, зараз готовий на біг. І хотів більше підтриматися за першим парнем, який виграв. Як можна довше потерпіти, а потім вже там на своїх силах дотерпіти. Ну, как бы, довго не вийшло посидіти, але це мій найкращий результат. І це все на сьогодні. Зустрінемося у середу у наступному випуску програми «Спортбліц» на телеканалі «Медіа-Інформ».